Рашисти створили для маріупольців справжнє гетто. Про це повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Оприлюднено кадри з фільтраційного табору, де уже 4 тижні тримають чоловіків. Їх розмістили у приміщенні клубу та школи у Безіменному. Чоловікам заборонено залишати територію без російського конвою. Умови жахливі. Люди вимушені спати на підлозі у коридорах. Належної медичної допомоги немає. Серед фактично бранців зафіксовано перший випадок туберкульозу, в результаті чого спортзал у школи перетворили на ізолятор, де зачинені без догляду чимало людей. Запах здесь хуже, чем в туалете, потому что здесь находятся больные и инвалиды. И находились они тут, когда мы приехали. 14 числа лежали. Представьте, когда было очень холодно еще тогда. Цих людей рашисти, ймовірно, перевдягнуть в український однострій, аби провести нібито парадом полонених 9 травня. Таке припустив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Тим часом рашисти продовжують штурм Азовсталі. Запеклі бої точаться на території підприємства. Майже 2 тижні воїни гарнізону тримають кругову оборону. Йдуть важкі кровопролитні бої. Я пишаюся своїми солдатами, які прикладають надлюдські зусилля, щоб стримувати натиск противника. Я дякую всьому світу за колосальну підтримку гарнізону Маріуполь. Наші солдати на це заслуговують. Ситуація вкрай складна, але не дивлячись ні на що, ми продовжуємо виконувати наказ тримати оборону. У підвалах Азовсталі ще є цивільні, а поранені воїни помирають без належного лікування. Оборонці просять світову спільноту допомогти врятувати мирних жителів, а верховного головнокомандувача Володимира Зеленського допомогти врятувати поранених бійців. Дайте можливість забрати тіла воїнів, щоб українці могли попрощатися зі своїми героями. Відреагуйте належним чином на критичну ситуацію, в якій противник не дотримується жодних етичних норм, конвенцій та законів, знищуючи людей на очах у всього світу, керуючись вседозволеністю і безкарністю. Напередодні таки відбувся другий етап евакуації маріупольців та жителів прилеглих сіл. Це 344 людини, які дісталися Запоріжжя. Президент Зеленський наголосив, що він щодня займається питанням евакуації людей з Маріуполя та Азовсталі. Домовляємось і сподіваємось продовжити порятунок людей з Азовсталі, з Маріуполя. Там ще залишаються цивільні, жінки, діти. Говорив сьогодні з генеральним секретарем ООН Антоніо Гутеррішем про те, що вже вдалося, про те, що ще маємо зробити, щоб врятувати маріупольців та захисників міста. Ти батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підемо воювати. Українські військові перейшли до контрнаступу на Харківському та Ізюмському напрямках. Про таке розповів головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний у розмові з головою Об'єднаного комітету начальників штабів США Марком Міллі. Утім, на Слобожанщині ворог продовжує артудари, зокрема й по Харкову. За даними Генерального штабу, на Донеччині та Луганщині українські воїни відбили 11 ворожих атак. Спалено 5 російських танків, стільки ж автотехніки та 7 бронемашин. Підрозділи противника намагаються вести наступальні дії на Лиманському, Сєвєродонецькому та Попаснянському напрямках. Успіху не мають. На Авдіївському та Курахівському напрямках ворог продовжує обстріли позицій захисників України. У районі міста Маріуполь основні зусилля російські окупанти зосереджують на блокуванні та спробах знищення наших підрозділів в районі Азовсталі. Побувавши на українських фронтах, деякі побиті російські підрозділи уже не рвуться до бою. Серед них і військові 38-ї мотострілецької бригади зі Східного військового округу. Їх відвели з фронту для відновлення значних втрат. Утім, ті, хто залишився, не бажають випробовувати долю і тепер чекають повернення до Росії. Ті ж проблеми окупанти мають і серед поспіхом мобілізованих жителів окупованих територій. Підрозділи бойовиків 2-го армійського корпусу 8-ї загальновійськової армії Південного військового округу, які знаходяться в населеному пункті Сватівського району Луганської області,
укомплектовані місцевими жителями з найближчих населених пунктів, мають низький морально-психологічний стан, суттєві проблеми з озброєнням та засобами захисту і не готові до виконання завдань. На півдні нашої країни росіяни завдавали ракетно-бомбових ударів як по військовим, так і по цивільним. Водночас українські захисники повернули під контроль кілька сіл на межі Херсонщини та Миколаївщини. Але рашисти, відступивши, накрили їх вогнем. Одна жінка загинула, 6 людей поранено. Зерно з портів окупованого Криму прямує до турецького порту Самсун та на Близький Схід. Про це розповіла доцентка Харківського університету та розслідувачка Центру «Миротворець» Катерина Яресько у проєкті Центру журналістських розслідувань. Дослідження показує збільшення обсягів експорту зерна принаймні з 2 портів – Севастопольського порту і зернового терміналу у Керчі. Задіяні судна «Матрос Позинич», «Матрос Кошка» та «Міхаїл Нінашев», а компанія, якій вони належать, зареєстрована в Астрахані. Є кілька суден, їх десь там 4-5 приблизно, які постійно ходять лише цим маршрутом. Вони забирають зерно в Керчі і доставляють його в турецький порт Самсун. Туреччина приймає велику кількість зерна з окупованого Криму. Ми це фіксуємо в наших розслідуваннях. Росіяни заявили про відновлення сполучення окупованого Криму з загарбаними частинами півдня України. Так званий радник ватажка кримських окупантів Сергія Аксьонова похизувався нібито відновленням вантажних транспортних перевезень. Ймовірно, він мав на увазі колони крадених вантажівок, які вивозять до окупованого півострова українське зерно та іншу сільгоспродукцію. Планують також відновити залізничне сполучення окупованого Криму та Херсонщини. Певно, аби швидше вивозити награбоване на півдні України. Билинний змій, який мордує Русь. У переддень російського побєдобєсія перший заступник голови Меджлісу Наріман Джилял назвав Кремль кровожерливим монстром, який поїдає Україну. Про це бранець написав зі спецблоку для особливо небезпечних в'язнів, куди його запроторили окупанти. Наріман Джилял пише, що скоро по всій Росії вкотре пронесеться істерія щодо війни з фашизмом, а штатні пропагандисти проводитимуть паралелі із сьогоденням. Настоящая же правда о той войне и этой останется погребенной под законодательными запретами и воспоминаниями лже-ветеранов и лже-героев. Правда и победа, достойная нашей памяти. Память, искаженная, когда лишь бы не было войны, превратилась в «можем повторить». Мой сокамерник, преследуемый за политические убеждения Максим Лисюк, сказал: «Как они могут чтить память блокадного Ленинграда после того, что сделали с Маріуполем? Увы, смогут». Першого заступника голови Меджлісу Нарімана Джиляла звинувачують у диверсії, зберіганні та перевезенні вибухівки. Його та братів Ахтемових Асана та Азіза затримали 3 та 4 вересня минулого року. Усіх 3 звинуватили у нібито підриві газопроводу, який живив окупаційну військову частину у Перевальному під Симферополем. На думку правозахисників, це помста за участь Нарімана Джиляла на засіданні Кримської платформи у Києві, яка має на меті деокупацію півострова. Чи ви чуєте, чи мій мікрофон працює добре?